в караоке-клубі, що є партнером нашої програми, та виграває два квитки в кіно. Голосування відбувається на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі. Вітаємо переможця минулої програми. Холодеєм та воспоминаний боль, но в моїй душі по-прежнему тепло. О, Господи, о ней забыть скорей, что было, то прошло. А тепер претенденти. Бачив, як навколо нас і долі, і вогні, все далі і далі змінювали світ. І ми все вище подали, і небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре. Для кожного з нас все буде добре. Настане наш час. Оберіть найкращого співака та проголосуйте на vk.com/weekendexpress. Та нехай переможець піде у кіно!